Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. У садочках і лікарнях Тернополя увімкнули опалення. Загін тернопільських поліцейських виїхав у зону проведення операції об'єднаних сил. Пенсіонери та студенти разом ставлять виставу до другої річниці соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Сьогодні у садочках і лікарнях Тернополя увімкнули опалення. Про це повідомив начальник виробничо-технічного відділу «Теплокомуненерго» Михайло Горбань. За його словами, у трьох садочках опалення не можуть включити з технічних причин. У школах опалюватимуть після завершення канікул. Більше про це дивіться далі. Це дитячий садок номер 3, що на Юності 9. Він один із трьох, де не увімкнули опалення. Завідувачка цього закладу Ольга Довбенко каже, у спальнях садочка працюють обігрівачі. В садочках не дуже добре, коли є обігрівачі, бо тому що ви самі розумієте, наскільки це десь несе якусь небезпеку для дітей. Але дозволено використовувати масляні нагрівачі. Так, як ви бачите, ці нагрівачі нам закупили батьки ще давним-давно. Нагрівачі ми використовуємо тільки в спальнях, бо тому, що в ігрових приміщеннях немає потреби. Це в нас ігрова кімната, де діти граються тут цілий день. Можете звернути увагу, на термометрі 22 градуси. Температура повітря в даному приміщенні не холодно. Дітки, самі бачите, не закутані, вдягнуті по погоді, скажімо так. І я думаю, діткам комфортно. Комфортно вам? Так! Ще один дошкільний заклад, де наразі немає теплопостачання – дитсадок номер 10, що на Парещука 1. Тут температура у групах 18 градусів, додатково приміщення не обігрівають, каже завідувачка Жанна Шкварок. Нормально, якщо буде холодніше, звичайно, що будемо додатково обігрівати діткам, створювати комфортні умови, але наразі діткам зручно, комфортно і ми, можливо, тепліше вдягаємося, більше рухаємося, граємося більше малорухливих ігор. І це допомагає нам пережити такі моменти. Опалення не увімкнули також у дитсадку номер 32, що на вулиці Бригадна. Як нам повідомив начальник виробничо-технічного відділу «Теплокомуненерго» Михайло Горбань, зробити це не можуть з технічних причин. Для того, щоб підключити оцих три садика, то потрібно запускати будинки, житлові будинки в роботу або інших споживачів. Якщо один садок, циркуляція води через котел не забезпечується, згідно паспортних даних, котел не запускається в роботу, автоматика безпеки спрацьовує і котел не запускається в роботу. Школи знаходяться на канікулах, і які школи до нас звернулися, то ми їх запустили з системи опалення в роботу. А з іншими буде по розпорядженню міського голови. Якщо буде лист, якщо будуть від них листи, то ми їх запустимо по закінченню, коли діти підуть на навчальні заклади. З проханням увімкнути опалення до теплокомуненерго звернулася тернопільська школа номер 28. Кілька днів тому назад, протягом якогось періоду часу, у нас відбувалися всі підготовчі роботи, перевірка системи опалювання для того, щоб уникнути якихось неполадок. І сьогодні зранку в нас було тепло в школі, на сьогодні робочий день, але вже з завтрашнього дня в нас протягом тижня канікули, то опалення буде менше. Понеділок, 14 числа, у нас ще державне свято, тому навчальні заклади ще працювати не будуть, але напередодні максимально включається теплопостачання для того, щоб велике приміщення могло прогрітися. Сьогодні в Тернополі опалення увімкнули також в Українській гімназії імені Франка та 29-й школі, повідомив Михайло Горбань. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Централізоване опалення увімкнуть, якщо середньодобова температура повітря буде нижче 8 градусів впродовж 3 днів, каже Михайло Горбань. 6 жовтня середньодобова температура в Тернополі становила 9 градусів, повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. За її словами, 8 і 9 жовтня очікуються заморозки. Температура повітря знизиться до -1, -5 градусів. Нагадаю, торік опалення вмикали двічі – 22 жовтня і 5 листопада.
На Бережанщині сталася аварія. Травмовані водій і пасажир. За боями та рваною раною грудної клітки госпіталізували 40-річного водія автомобіля ВАЗ. У пасажира автівки травмоване стегно. Обох госпіталізували до реанімаційного відділення Бережанської районної лікарні, повідомила чергова лікарка Марія Шкільняк. За її словами, обидва травмовані у важкому стані. Аварія сталася близько 13-ї години на автодорозі Бережани-Вербів між селами Вербів і Лапшин. Водій автомобіля ВАЗ на повороті не впорався з керуванням і в'їхав на узбіччя та вдарився в електроопору, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. У водія взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Причину автопригоди встановлює слідство. За даним фактом відкрито кримінальне провадження відповідно до статті 286 Кримінального кодексу «Порушення правил дорожнього руху», повідомив Сергій Крета. В 11 із 13 людей, які отруїлися в тернопільському ресторані, виявили сальмонельоз. Про це повідомила епідеміолог обласного лабораторного центру Марія Павєлєва. За її словами, зараз дослідження ще тривають. Це інфекційне відділення тернопільської лікарні швидкої допомоги. Тут лікуються 11 людей з діагнозом сальмонельоз, розповіла завідувачка цього відділення Оксана Кадубець. За її словами, одного пацієнта сьогодні виписали. Стан хворих, а їх є на сьогодні 11, всіх було 12, один вже виписаний зі стаціонару, задовільний. Хворі докінчують антибіотикотерапію і хворі будуть за епідемічними показами до обстеження і виписані зі стаціонару. Наталію Іванейку госпіталізували у п'ятницю, 4 жовтня. Сьогодні вона розповіла про свій стан. Ну, зараз так ніби вже температури не маю, ніби вже. Менше більше можна той. Просто дуже піджолудочно нарушила. Я вчора такий приступ, якби не пані Марія, я не знаю, напевно, би кінці то віддала. То нас образила, побігла, взяла нож, бо то все наколола, мені так прийшло. О. Плюс в мене так син отравлений у Львові є, племінник з племінницею і невістка будуча. Всі з отравленням. 29 вересня в ресторані «Аляска» в Тернополі родина Олександра Астряба святкувала хрестини. Наступного дня до лікарні госпіталізували 6 гостей з гострою кишковою інфекцією. 3 жовтня було 11 хворих, 4 жовтня – 13. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Ми звернулися за коментарем до речниці Держпродспоживслужби області Наталії Грицько. Вона повідомила, що на цю хвилину результатів досліджень ще немає. Представники служби відібрали взірці питної води, продуктів харчування та провели обстеження персоналу. Коли надійдуть результати, їх оприлюднять на сайті служби. 2 жовтня тернопільські правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо отруєння відвідувачів ресторану «Аляска». Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, провадження відкрили за частиною 1 статті 325 Кримінального кодексу – порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Зведений загін тернопільських поліцейських сьогодні вирушив у зону проведення операції об'єднаних сил. Це бійці роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль та співробітники управління патрульної поліції Тернопільської області. Там вони служитимуть 2 місяці, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Для інспектора управління патрульної поліції Василя Іванчука це перша ротація на схід. Їдемо з досвідченими хлопцями, котрі вже відбули декілька ротацій. Основне наше завдання – забезпечення громадського порядку на блокпостах, контроль транспортних засобів, які в'їжджають на підконтрольну територію України, забезпечення порядку. Думок ухилитися від поїздки не було, тому що це обов'язок кожного поліцейського, котрий служить своїй батьківщині, своєму народу. Проводить Василя його мати Любов Іванчук. Коли син вирішив, що він поїде в АТО, звичайно, він зразу повідомив мені, як мамі, пережиття були і є, але я розумію, материнське серце завжди піклується про дитину, і хай їх Бог охороняє. В зоні операції об'єднаних сил поліцейські нестимуть службу на блокпостах і будуть забезпечувати правопорядок, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Перед від'їздом він проводить поліцейським інструктаж. Ви повинні бути взірцем Тернопільщини і люди повинні вас зустрічати і проводжати як своїх близьких людей. Перед поїздкою на схід поліцейських благословляють священники. Ви своїми головами і своїми серцями захищаєте нас. Для кожного з нас знати вас, бачити вас, дивитися вам в очі – велика честь.
і просимо і молимося, щоб ви гідно виконали свій обов'язок. Пенсіонери та студенти разом ставлять виставу. 30 учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь» та 20 студентів технічного коледжу сьогодні репетирували театралізоване дійство «Українські вечорниці» в Українському домі «Перемога». Виставу готують до другої річниці створення соціальної ініціативи «Єднання поколінь», повідомила координаторка цієї ініціативи Ольга Гордієнко. На репетиції був наш кореспондент Богдан Буденчук. На репетиції українських вечорниць 75-річний Павло Коваль грає на баяні. Чоловік відвідає соціальну ініціативу «Єднання поколінь» 2 роки. Настрій в мене капітальний, так що я навіть можу сутку грати, мені не надоїдає. Роль грати, щоб танцювали, співали, така роль, бо я маю мало слів тут. 60-річна пенсіонерка Марія Григоряк у виставі розповідає гуморески. Одна із гостей, яка приходить на ці українські вечорниці. Ну, ще правда, люди ще запрошують почитати гумор, буду читати гумореску, баєчку. Ось. Ну і впродовж цих вечорниць є якісь слова, текст відповідний і танці. У виставі приймає участь 16-річний студент технічного коледжу Владислав Макода. Ми виконуємо роль молоді, яка прийшла до наших бабусь і дідусів. Після репетиції приходжу на позитиві, оскільки дуже цікаво і весело працювати з такими людьми. Сценарій українських вечорниць писала поетеса Леся Любарська. Вона режисерка театралізованого дійства. Жінка каже, репетиції проводять 3 місяці. Будуть танці, будуть співи, будуть і вареники, і пампушки, і молодь, тому що це єднання поколінь. Тому задіяна молодь і задіяне старше покоління. Будуть жарти, буде гумор, будуть танці. І хочеться, щоб це все принесло естетичну насолоду і радість глядачам. Координаторка соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко розповідає, заснували проєкт 2 жовтня 2017 року. Для учасників проводять майстер-класи, лекції, екскурсії. За словами жінки, участь у заходах щороку приймає 300 осіб. Це можливість навіть багатьом спробувати себе в тому амплуа або в тому образі, який раніше вони не могли собі дозволити, або, наприклад, не мали часу на те, щоб зайнятися там театралізованим якимось мистецтвом, або навіть просто прочитати свої вірші. Це є важливо ще для того, щоб показати іншим людям поважного віку, що світ не зупиняється на 55, а продовжується, і дуже багато всякого цікавого, нового можна за цей час ще встигнути навчитися і показати. Нам це цікаво те, що ми вперше на задіяні актори, які раніше не були акторами. Люди, які раніше пробували вже минулого року там танцювати, співати, тепер вони вже активно можуть виходити на сцену, показувати себе і показати тим свою громадянську таку активність, суспільну активність. Виставу покажуть в Українському домі «Перемога» 13 жовтня о 14-й годині. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. 22 тернопільських дітей віком від 10 до 14 років проводять свої осінні канікули у пізнавально-відпочинковому таборі «Світ професій». На базі благодійного фонду «Карітас» табір працюватиме 5 днів – з 7 до 12 жовтня з 11 до 16 години, розповіла соціальний педагог «Карітасу» Ольга Аркуша. Про перший день перебування дітей у таборі в сюжеті Анжели Шови. Соціальний педагог Ольга Аркуша ознайомлює дітей з різними професіями. Робиться з допомогою інтерактивної гри та квестів. Ми взяли, допустимо, Богданку. Її називають якусь там професію. Одну з них, на брушку, скажімо, каже. Богданка повертається до своєї команди і має з допомогою жестів, не використовуючи жодного слова, показати, що ж це за спеціальність. 12-річний Мар'ян Іваніцький з багатодітної родини. У нього 4 брати та 1 сестра. Хлопець розповідає про перший день у таборі. Ми нині грали ігри такі, якби до професії, більш такі, якщо яка професія. Зналися про лікаря, про його тяжку роботу, про пожежника, про шахтаря. Я хочу бути інженером-архітектором. Дається мені креслення. Катерина Янюк розповіла, що у неї є 2 сестри та брат. Дівчинка мріє стати ветеринаром. Сьогодні вона теж взяла участь у грі «Відгадай професію».
Ми відгадували професії, нам було не важко. Це були інструменти, які нам вже давним-давно відомі. І ми легко їх відгадували. Та дехто не знав, а хтось знав. Соціальний педагог Ольга Аркуша розповіла про програму пізнавально-відпочинкового табору «Світ професій». Взагалі тема цього тижня перебування, ми присвятили це все профорієнтації. Тобто діти доволі, можливо, юні, бо 10-14, але в принципі про професію задумуються вже навіть з такого раннього юного віку. І ми вирішили їм в ігровій формі розповісти про професії, які існують. Тобто, щоб вони перевірили свої знання, а також, можливо, почули про якісь нові спеціальності, які є. Ну і кажу, вибрали ігрову форму, бо відомо, що дітям в ігровій формі це все засвоюється, сприймається набагато краще, набагато доступніше. Ми хотіли зібрати тут дітей, в першу чергу кликалися діти із багатодітних малозабезпечених кризових родин, але не лише звідти, але тобто взагалі всі бажаючі, всі охочі віком від 10 до 14 років. Тобто ті діти, котрі би хотіли провести цей тиждень весело, цікаво та пізнавально. Координатор проекту соціально-педагогічної роботи з дітьми та молоддю Карітасу Андрій Хрущ каже, у такий спосіб сприяють соціальній адаптації школярів. Та проєкту покращення соціального функціонування молоді і покращення їхніх, скажімо так, певних умов життєвих. І те, щоб діти, які знаходяться в групі ризику, добре в майбутньому могли функціонувати в суспільстві. На даний момент зараз навчальна система працює так, що діти 5 тижнів навчаються і один цілий тиждень мають канікулі, мають вихідних. Тобто. І для того, щоб здійснювати добре, якісну роботу протягом цілого дня, а не після навчального періоду, ми вирішили такими інтенсивами працювати, тобто де буде викладатися певна тема одного тижня. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. Такий табір у благодійному фонді «Карітас» організовують вперше, повідомила соціальний педагог «Карітасу» Ольга Аркуша. І це всі новини на цю пору. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. А далі дивіться тему дня. Також наступний наш інформаційний випуск дивіться о 20:30 або заходьте на наш сайт UA Тернопіль. На все добре!